Минулої доби в зоні АТО поранено 3 українських військових. Це сталося на околиці селища Водяне та в результаті обстрілів поблизу Луганської селища Піски. За останніми даними, бойовики з артилерії обстріляли Врубівку у Попаснянському районі. Там немає світла і газу. І до нас приєднується наш кореспондент на сході Володимир Михайлов. Я вітаю вас, Володимир. Отже, чи відомо вам щось більше про останній обстріл і загалом яка обстановка на сході? Так, Олено, вітаю. Розпочно з обстрілу бойовиками зі ствольної артилерії житлових кварталів населеного пункту, яке раніше не потрапляло з ведення АТО. Це селище міського типу Врубівка на Луганщині. Російські терористичні війська застосували снаряди 152-го калібру. У 5 приватних будинках розтрощені дахи та вибиті вікна. Українським армійцям довелося гасити вогонь ворога. Це вчасно вберегло життя селян. Однак 960 мешканців залишились без електрики та газу. Зараз ведуться ремонтні роботи. Гаряче було сьогодні і під Донецьким Литовським. О 8 ранку терористичні війська по опорниках українських армійців випустили 20 мін 120-го калібру. Обстріл тривав близько 40 хвилин. Вогонь терористи коригували з російських безпілотників. Попри те, що міни залітали в бліндажі та окопи, українським армійцям вдалося бути неушкодженими. Кухня. О, наша кухня. Все, що сталося, ціла печка. Все. А що сталося? Приход міни 120-го. Осколочний. Близько десь 8 ранку, десь так. Продовжую я слідкувати за життям окупованого Луганська після втечі ватажка Плотницького до Росії. У псевдореспубліці тепер буквально витягають з підвалів усіх ворогів Плотницького та говорять про гучні арешти його поплічників. Одного витягти не вдалося. Це колишній псевдопрем'єр псевдореспубліки Геннадій Цибкалов. Люди Плотницького заарештували ще торік у вересні за спробу державного перевороту. Однак за кілька тижнів його начебто знайшли повішеним у камері. Поплічники Плотницького тоді пояснили, що Цибкалов так боявся за своє життя, що аж повісився. Та коли Плотницький таки втік, бойовики зізналися, що Цибкалова просто закатували до смерті. Тепер псевдопрем'єру псевдореспубліки у Луганську встановили пам'ятну дошку. Із промови виступив псевдоміністр Корнет, якого Плотницький до втечі встиг виселити із віджатого маєтку. Ми повертаємо, прежде всього, чесне ім'я нашому бойовому товаришу. І віддаємо дань уваження його героїчній житті. Ну а от кому насправді варто віддати данину пошани сьогодні, це українські волонтери. Адже сьогодні Всесвітній день волонтера. Це самі ті люди, які з 14-го року буквально піднімали українську армію, а тепер підтримують чи можуть. Волонтерів з передових позицій привітали українські десантники. Воєнні события показали, що є такі люди, яким не безразлично. Не безразличные не только военные, не только эта вся ситуация, ну красавцы, что сказать. Всім волонтерам, всім добрим людям, які нам допомагають в ці нелегкі часи, дуже дякую вам за це і хай вас Господь боронить. Це все у мене на цю годину. Мій розгорнутий репортаж дивіться вже випуску о 18:45. Олено.